Україна не має гаяти часу з проведенням реформ і мусить скористатися досвідом західних сусідів, заявив інтерв'ю «Голосу Америки» Олександр Моцик, який днями завершив свою каденцію на посаді посла України у США. Дипломат розповів, що за минулий рік відносини між Києвом та Вашингтоном вийшли на рівень стратегічного партнерства, а це відкриває для України унікальний шанс. Останній рік ми все посольство працюємо практично у круглодобовому режимі з тим, щоб якнайбільше отримати сприяння, підтримки і допомоги від Сполучених Штатів Америки. Згадайте, що президент і прем'єр-міністр за цей час говорили, принаймні по телефону, з президентом, віце-президентом США більше, ніж всі їхні попередники за весь час незалежності України. За словами Олександра Моцика, Україна зобов'язана скористатися цією історичною ситуацією, аби пришвидшити проведення необхідних реформ. Як це зробила свого часу Польща? Я хочу привести приклад Польщі, де я працював послом 4,5 роки. Поляки в свій час теж, якщо можна так сказати, поставили на Сполучені Штати Америки і не помилились. Вони реформували країну на ринкових принципах. І сьогодні Польща, яка у 90-му році була така ж бідна, як Україна, а то ще й бідніша, сьогодні валовий внутрішній продукт Польщі в 4 рази більше, ніж України. І я можу вам сказати, що зміни просто фантастичні. Україна багато у чому подібна на Польщу, тому досвід західного сусіда буде їй дуже доречний, переконаний дипломат. Польщу зробили 4, скажімо так, проекти. Перший проект – це ринкова реформа, або ми пам'ятаємо реформа Бальцеровича, коли протягом одного дня був, скажімо так, в лапках введений капіталізм. Друге – це реформа місцевих органів влади. І це, поляки вважають, була найуспішніша реформа, того, що вона підняла ініціативу знизу. Люди зрозуміли, що не уряд в столиці, а вони відповідають перш за все за своє майбутнє, за майбутнє своїх дітей, яке буде життя в їхній громаді, які там будуть дороги, які там будуть мости, які там будуть школи, там все таке інше. От, і це був дуже великий другий фактор. Третій фактор – це вступ до НАТО, і четвертий – це вступ до Європейського Союзу. У Сполучених Штатах, каже Олександр Моцик, сьогодні опинилося багато українців, які за останні роки з різних причин виїхали з України. Ці люди отримують західну освіту, набувають досвіду і є безцінним капіталом, який зможе у майбутньому допомогти Україні. Коли у нас дійсно буде ситуація, яка дозволятиме працювати бізнесу і працювати легко і успішно, а ми дуже близькі до того, то що зараз всі ці реформи, які здійснюються, вони спрямовані на створення такої атмосфери, то звичайно, що багато українців повернуться в Україну, як це зробили поляки, як це зробили угорці, як це зробили чехи, словаки, коли буде в такій же ситуації, як ми. Утім, питання надання подвійного громадянства таким іммігрантам посол Моцик вважає передчасним. Я колись вів переговори з Росією в 95-му році стосовно подвійного громадянства. І тоді був дуже сильний тиск з боку Росії, щоб ми погодилися на таку концепцію. Я виступав категорично проти того, що була небезпека, що в Криму населення отримало б другий паспорт, те ж саме на Донбасі, і ми мали б, можливо, ситуацію, яку ми маємо сьогодні, ще багато-багато років до того. Тому загалом я цю концепцію підтримую, але вона не на сьогодні.